На території Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича вручили ключі від нового житла для 40 внутрішньопереміщених українців. Модульне містечко містить 11 будиночків для ВПО. В співпраці з міністром закордонних справ і благодійним фондом «Карітас» нам вдалося побудувати такі три локації – 10, 11 і 11 будиночків. Одної з них ми зараз з вами в Мукачеві, друга така локація – в Сваляві. Нам вдалося зробити таке містечко саме для дітей-сирот, для дітей, для мам з дітьми. Сьогодні ми заселили сюди родини, які ви бачили, більш достойні умови. Дуже велика подяка Карітасу і міністру закордонних справ Чеської Республіки за ці гроші. Також тут трошки грошей додала і обласний бюджет. Разом з військовою адміністрацією ми зробили ці доріжки і трошки інфраструктури, щоб людям було зручно жити і жити в цих будинках. Ці всі люди жили в гуртожитку нашого училища і була придумана така схема, щоб побудувати ці будиночки і відселити їх з гуртожитку, щоб студенти могли якісно навчитися. Так ми і зробили. В принципі, більша частина людей це ті, кого ми прихистили в гуртожитку нашого закладу училища імені Данканича. Наша гуманітарна місія вже зареєстрована в Закарпатській області, працює з 2014 року, починаючи з Харкова. Нас таких 10 гуманітарних хабів по всій Україні. Взагалі ми це зібрали в 10 будиночках. Із приємною подією внутрішньо переселених українців, які були змушені втікати від війни на захід України, прийшли привітати представники обласної районної влади та гетьман Пардубицького краю Чеської Республіки Мартін Нетоліцький, який в ці дні перебуває на Закарпатті з робочим візитом. Ми знаємо, що дуже багато біженців, більше 400 тисяч осіб ще перебувають на Закарпатті. І ми приїхали реалізувати проєкт, який фінансувала чеська держава. Ми хотіли зробити для людей кращі умови для життя, особливо для тих українців, які до цього проживали не у найкращих. Ми чітко розуміємо, що це тимчасове житло і воно не здатно повністю замінити дім. Ми дуже раді, що нам вдалося зробити для цих людей тимчасовий прихисток саме тут. Житло споруджено за кошти Чеської Республіки, зокрема благодійного фонду «Карітас» Чеської Республіки та за координації з боку обласної облради. У модульних будиночках для вимушено переселених осіб зробили всі умови, які потрібні для комфортного перебування. Ми облаштували повністю будинки меблями, посудом, витяжками, електроприладами. І наразі заселяємо сім'ї з різних регіонів – Запоріжжя, з Харкова, Миколаєва, які вже не мають куди повернутися. Сьогодні ми в модульних будиночках надаємо кухні, надаємо обладнання для кухонь, для того, щоб люди могли спокійно, в спокійних умовах готувати класну їжу. У такий нелегкий для країни час існує багато людей, які потребують прихистку та допомоги. Будиночка, ідея була обласної ради Володимира Володимировича Бірка. Будувалися більше як півроку, але, дякувати Богу, робота закінчена. Вимушені переселенці будуть мати можливість кожна сім'я проживати окремо. Кожен робить свою роботу, що може для перемоги Збройних сил і нашої держави з російським агресором. Вимушено переміщені особи раді можливості отримати власне житло та особистий простір. Нам запропонували зараз переселення у модульні будиночки. Чому ми раді? Тому що все ж таки більш-менш схоже на окреме житло, буде своя власна кухня, бо умови в училищі непогані, але все ж таки одна кухня на поверх спільна. На території Закарпаття за допомогою ООН це вже третє модульне містечко збудовано для ВПО. За словами голови обласної ради, мешканці будинків житимуть тут до кінця війни і ще два роки по тому.